Так, до мами приїхали, нас зустрічають ці, як тебе там, Шипунаузер? Шипуняка. Ти Шипуняка? А чого ти сам удома? Чи ти останній герой? Мамульки, якісь цвіточки ростуть. Навіть трішечки відцвітають. Я хочу вам ялиночку показати, вона є. Так, не тут може щось росте. Отака в них синенька ялиночка, погано видно, а тут краще видно. Красуночка, ти красуночка? Люсічка, де твої дітки? Де дітки? В неї троє кошеняток, помните? А що ти хочеш її пересипати? Ну, добре, ну, перекласти, понімав, і насиплю зараз корму. Кого перекласти? Поштучно? Ну, так. Да. Іди, я сюди їх відставлю, а ти переклади. Хі. Ті бідріпі. Та добавлю рюкзак. Час. Ті бідріпі. Так, приїхали, мама вирішила їх гусеняточок покормити, бо на вулиці холодно. Зараз Алінка їх трішки пересипе. Пересиплю в загородку. Мама хоче їм їсти кидати, щоб... Бо вони в неї десь в коридорі стояли. Чи де? Коротше, в теплому місці, бо зараз у нас холодно, знаєте. Ось лебеді літіли. Тюліпурицькі, бозіцькі. Тюліпирицькі. Я ще з рюкзаком чи його наставила. Надо ж засняти для вас. Іди сюди. Боже, які вони магнаті є. Магнаті є. Черепири. Їстки хочуть, да? Гусі вістоньки хочуть, бо вони такі ніжні. Пушок ліниці такі м'ягесенькі. Ось такі. Ось такі. Це не вчора до мами тільки приїхали, бо зі того уронили вже. Улянили катечку, гусечку. Так, а ну не ховайтесь, ховаються від мене. Так. Де ви там є? О, мусі-пусі. Ой-ой-ой, Бузі. Чути, що гусенята такі вони щось розказують там друг другу. Тут таке манюсеньке є. Таке манюсеньке. Ну все буде з ним гарячо. І такі мусі-пусі манюньки. Вони зараз вже тобі там знайдуть їсти, поки мама їм насипе. Самі вже знайдуть, що їм поїсти. Ще одне хазяйство у мами. Кімка маленький. Ти, Кімка маленький, привіт. Ну що, малишня, он уже обіда. Мама їм підсипала корм. Обідають. Смачного вам, дітки. В общем, там смачненький обід у вас, да? Яєчко з зеленню, корм. Ребята, поправляйтесь правильно. Вони якісь зелені цвітом, чудні. Є можна і купити, так, тут і так. Так, нарвали в мене черешень. Поки ніхто не бачить, намили, я їх спожую. Бо дома мені ніяк порвати, ні поїсти.
мам, ніхто ж не нарве і не помиє. Плече він п'є водичку, там бачили, для них робиться якраз ця, скажіть, я скажу, це загородочка маленька. Мусі-пусі, менюньки, смачного вам, такі на водопой прийшли. Тут був погані-погані. Ну, Тім, дай покажем мусі-пусі. Це домашні качечки ще в мами. Ще є більше, а це тільки-тільки налупились. А це якесь світле прям. Тім. І собакин хоче понюхати їх. Або з'їсти, непонятно. Ті бозі, які ви зовторотики, зовтодзьобики. Та перегнили заново. Понюхай, понюхай. Тімочка, бери, понюхай. Ой, чутіки. Тимусь, чутіки, да? Вже не труся. Тімочка, ти замерзла, да? Так, друзі, дивіться, ще в мамульки картошку. Теж мороз підморозив, ще й жуки їдять. Дуже шкода, каже, дуже красива була картопля. І мороз зробив їй вавку. Не знаю, в мене в місті, треба подивитися, має там десь 25 кущів. Але вчора дивилась, було все добре. Треба подивитися, що. Ну, це, в общем, все. Скільки тут є. Все, мороз приморозив. Дуже жалко їхнього труду. Труда. Труду, кажу, на що зробиш, погода така в цьому році, що не зрозуміла. Дай Бог, кажуть, що виросте, але буде врожай менший того, який мав би бути.